Вы смотрите продолжение разговора в киноконцертном комплексе, состоявшегося 24 июля в рамках неочередной сессии. Частина друга. Вот послухайте мене, послухайте, я вас слухаю, да? Бо в нас сьогодні було ще два судових засідання. Якби сьогодні суддя відмовилась їх проводити, ці двоє були б сьогодні вже на вулиці. Бо час немає, а у нас сьогодні один суддя в місті. Один. Все. Оцього, щоб не було, щоб свідомість залишалася з нами. Та я перший, хто хоче, щоб не було тут бардака цього, щоб наркота сюди не заходила взагалі. Але ж наші діти цю наркоту беруть, ми їх виховуємо, ми. Чомусь одні беруть, а інші ні. Та інші приходять, батькам кажуть, мені пропонували, я не взяв. То і цю частину треба враховувати і працювати в цьому напрямку також. По притону в мене є питання. Всі кажуть, що знають, де притон. Правда? Ресторан Славутич назвав. Зафіксували. Ресторан Славутич. Дмитро Володимирович. Ресторан Славутич – наркопритон. Відпрацюйте цю інформацію. Зафіксуйте це все. І посадіть в тюрму тих, хто цим займається. Одне питання. Правильно? Застава. Що це за застава така? Ми апеляцію подати можемо? Ви як ведете себе, знаєте, як сьогоднішній мій з тої сторони адвокат Мороз, да, много говорить, а по делу как бы в конце. Так, отвечаю на ваш вопрос. Тільки сторона обвинувачена, тобто я можу подати відповідну апеляційну скаргу на даний ухвалу суду. Нам вже вжиті заходи відповідні, і буде скерована дана апеляційна скарга на дане рішення. Щодо законності даного рішення прийме апеляційний суд. Я не можу, як би сказати, обґрунтовувати позицію суду, оскільки вона так вирішила, це її позиція, значить вона за сукупності доказів і наших доповідів дійшла, що може основному фігуранту дати заставку. Ми вважаємо, що це незаконне, а вже ж рішення, да, апеляційна скарга буде подана, чи вже подана, поки я з вами тут, я ж не успіваю за 4 дні везде работать. Так що про хід досудового розслідування, я, мабуть, думаю, буде повідомляти вже засоби масової інформації, оскільки вони прискіпливо дивляться до даного кримінального правопорушення. У мене щодо вирішення даного питання, оскільки ми зібрались саме стосовно ця прикра подія, зібрала всіх вас, майже, хто захотів прийти. У мене запитання чи до мера, чи до виконавчого комітету з наступного. Перше запитання, чи можемо ми, я думаю, переговорю з володільцями здання ДАТБ, встановити камеру до кінця цього місяця на Атлант. Для цього потрібна портативна відеокамера з хорошим чітким нічним відображенням подій. І лише, оскільки я привозив своїх фахівців з Чернігова, дерево, яке стоїть, де було вбивство, можна половину спиляти. І
получается, эта камера будет нам и полиции давать все происходившееся возле, как вы называете, стекло. Это первый вопрос. Чи можемо ми до кінця місяця вжити відповідь в одну камеру, встановити, провести, підключити до центральної? І друге запитання. Чому по сьогоднішній день обмежені заклади щодо продажу алкогольних напоїв? Не заклади, не магазини, заклади. Чого не можна обмежити час роботи, винести це, виноситься в міської ради відповідне рішення, час роботи барів, ресторанів, наприклад, до 2-3 годин. Все, що після, це адміністративно вже правопорушення. Прикро, що після того, як ми втратили людину, як життя не стало, ми подумали про камери, що їх треба там розставити. У мене ще одна пропозиція. Дмитро Олегович, ваш патруль може стояти біля цієї Атланти, коли він не задіяний? Чи в нього повинна бути окрема зупинка? Закрити, зараз розберемося. По камерам. Ну, по камерам там треба щонайменше 300. І дерево спиляти на половину можна. Є освітлення туди. До кінця місяця ми це зробимо. Щодо обмеження продажу алкоголю чи роботи таких закладів. Он на екрані все. Але я вам розкажу історію, що відбувається в АТБ вночі. Хто працює в АТБ? Є хто на касах працює? Не продають алкоголь, трошки по-іншому. Заходять з полички, обкрутив. Випив, поставив, каже, я готовий заплатити. А продавати не можна. Да, хімічно. Чого дозволили продавати в таких закладах? Бо все одно знаходять. Сьогодні є запит на це. Це не вирішить всіх проблем. Але сьогодні люди задумуються, чи варто пиячити взагалі в таких дозволах. Тому зупинити продаж алкоголю в нічний час по всім закладам. Це номер один питання сьогоднішньої сесії. А ви думаєте, алкоголі найду, але менше не буде. І в стекло ходити не будуть, якщо там алкоголь не будуть продавати. А тут же наша спільна робота з правоохоронними органами. Что, в принципе, большая часть, подавляющая часть, то, что вы сегодня озвучивали, оно есть в проекте решения. Если у кого-то есть дополнение, а этот проект решения сформированы на основании тех пожеланий, которые люди присылали сами, то что включить? Мы прочитаем, если есть дополнение, дополним. Ко мне обратились люди и попросили поднять вопрос по поводу защиты свидетелей. Я не буду называть фамилию людей. Они попросили просто поднять на общем собрании этот вопрос, то есть можем ли мы каким-то образом в законном русле защитить свидетелей, потому что там, ну, как сказали эти люди, есть вопрос. Мы разумеем, что там риски. Вот хлопцы просто молодцы. Не побоялись и пошли в открытую забаву. Вот все начинается. Разумеем? Вот сказали, крикнули с места, повернулись и пошли. А они пошли в суд и выступили. Их треба захистить. Всем нам разом зібратись и захистить. А полиция и правоохранные органы нам в этом должны предлагать. Но включать. Далее депутат Борисов зачитал предварительные решения, подготовленные для рассмотрения на сессии городского совета. И относительно коллективной жалобы, которую захотели подписать многие жители Славутича, на судью Малышенко. Давайте оформим резолюцию. Общего визначаємо собрання. Місце, де може кожен прийти і підписати. В Білому домі, на першому поверсі. У дежурної. На першому поверсі прямо. Залишаємо скільки? 3 дні? До понеділка. Там двері відкриті цілодобово. До понеділка залишаємо і вперед. В городі банди, правильно, які всі знають, засудили тільки 3 чоловік. Банда далі ходить по вулицям, також брат. Также брат Армана Хачатуряна, правильно, которого вы кроете, которого кроет милиция. Как говорится, заявлений в милиции нет. Почему нет заявления? Почему люди забирают заявление обратно? Вы задаете такой вопрос пострадавшим? Почему вы забираете обратно заявление? Когда люди приходят с заявлением, я никому не имею претензий, даже на встречный вопрос, люди просто не отвечают. Они не поясняют, почему это делают. И поэтому как бы обвиняет нас в том, что мы не вникаем в эту проблему. Но человек написал заявление, мы провели какие-то определенные следственные действия, кого-то опросили, затратили время,
какие-то силы и средства, а человек по концовке приходит и говорит, я никому не имею претензий. Задаешь вопрос, тебе денег дали, запугивали. Тишина. Предлагалось многим, давайте так. У меня в связи с этим есть вопрос начальнику полиции. Располагали ли вы информацией официальной или агентурной о том, что в городе действует организованная преступная группировка? Попросту банда. Я думаю, это не должно быть там на городе. Что касаемо оперативной информации, я эту информацию вам точно всем сказать не могу, но то, что есть ряд уголовных дел, возбужденных, находящихся в правах, это я вам могу сказать, которые не закрыты. Но сегодня совершенно очевидно, что мы имеем абсолютно явные проявления, когда уже полное происходит беззаконие. Я не хочу вас отвлекать, потому что понимаю, что у вас работа очень неблагодарная и тяжелая, особенно в наших условиях, потому что, к сожалению, и мы, жители города Слободич, не всегда дотягиваем до уровня с тем, чтобы прийти написать заявление и потом его не забрать. Где-то какую-то информацию услышать и не сообщить. К сожалению, не все могут это сделать. Но с каждым днем будет все больше и больше, судя по тому количеству людей, которые сегодня. Есть ли у нас в городе кинолог с собакой, обученный на наркотики? Ну, на поиск наркотиков. А что было сделано для того, чтобы хотя бы на время получить эту собаку и провести рейды? Когда у нас проводились отработки, собака приехала. Я не скажу, что прямо она так часто приезжает. И я обеспечиваю частность сюда приезда. Мы не сильно сможем это обеспечить. А далее снова вернулись к вопросам о видеокамерах и видеонаблюдении. Что камеры нужны не для полиции. Потому что очень много людей приходят, обращаются, мне там бутылкой разбили стекло, мне там... где-то кто-то что-то повредил. Камера процентов на 40 стимулирует тех людей, чтобы камера висела на видном месте. Их немножко на 40% предостерегает от совершения каких-либо противоправных действий. Как вот многие на своих дверях пишут, квартира под охраной, но она не под охраной. Но по крайней мере, человек прочитал эту табличку, он уже дважды подумает. Человек, идущий по улице, совершает какое-то правонарушение, он все равно, тот преступник, идущий на конкретное преступление, он всегда просчитает все свои действия, всегда посмотрит, есть ли видеонаблюдение. Если мы видим наблюдение, ему гораздо сложнее будет что-либо совершить. С чего начинается все? С безнаказанного принятия наркотика и возможность его купить где угодно. Любой человек, сегодня прочитав надпись на стене, может купить наркотик, употребить, и никто его за это не накажет. Нет системы там, наказания за это. Почему? Потому что это имеет массовый характер, и не только в нашем городе. И вот то, что вы слышите от словучан, что там милиция крышует, потому что это не только здесь рожденная мысль или догадка людей, или предположение. Поедьте в Чернигов, поедьте в Киев, там все это написано на стенах. Я с большим уважением отношусь к вам, как человек, который выполняет тяжелую неблагодарную работу. И вот этот вот сегодня шквал неблагодарности, наверное, он больше эмоциональный, чем объективный, но вы должны понимать, что дальше так продолжаться не может. И следствие – это наше собрание, не даже потеря человеком жизни. И дальше будет еще хуже, если, не дай Бог, не произойдет то, о чем мы вас предупреждали 3 месяца назад. Вспомните и подтвердите, пожалуйста, Славучана, что почти 3 месяца назад было расширено заседание общественного совета в офисе Петрыбки громадских инициатив, где мы поднимали вопрос о появившихся надписях на стенах. Подтверждаете это? Да. Что мы разработали ряд мероприятий, которые сейчас вошли вот в этот проект. Все, Юрий Кириллович, было такое обращение? Было. 3 месяца назад прошло уже 4 сессии, это можно было сделать раньше. Мы давно ждали, когда к нам придет боевой начальник милиции. Вот он пришел. Да, случаи есть разные, и он не спрячется за статистику. Но давайте мы лучше его обеспечим всем необходимым, чтобы он хорошо работал, а потом спросим с него за это. И если у кого-то есть подозрения какие-то в том, что что-то не так, не стесняйтесь. Вот видите громада, да? Она сильнее милиции, прокуратуры, сильнее судов, сильнее Верховной Рады Украины. Потому что громада, она на настоящих интересах стоит, не выдуманных, не раздутых, не нарисованных. Ближе к концу разговора, ближе к концу общественных слушаний, еще раз внимательно рассмотрели все предложения словучан, которые прозвучали в киноконцертном комплексе 24 июля. Вашему вниманию решение вне очередной сессии городского совета. Міська рада вирішила звернутися до Генерального прокурора України та міністра внутрішніх справ, взяти під особистий контроль хід розслідування вбивства Юрія Булата 21.07.2019 в місті Славутичі та забезпечити захист всіх свідків, членів їх родин.
Звернутися до міністра внутрішніх справ України з вимогою. З огляду на катастрофічну неукомплектованість міського відділення поліції, що не менше 50% від нормативного штату персоналу, на коротші терміни провести адміністративні, технічні, організаційні та інші вичерпні заходи щодо доукомплектування штатної численності особистого складу та матеріально-технічного забезпечення Славутичського міського відділу поліції. Стимулювання працівників поліції передбачити фінансування на придбання службового житла. Звернутися до Міністерства внутрішніх справ України з вимогою щодо виділення фінансування на обладнання приміщення для тимчасового утримання у будівлі Славутичського відділення поліції з метою належного та законного тимчасового утримання осіб, що підозрюються у скоєнні правопорушення. Рекомендувати власникам нічних розважальних закладів у місті Славутичі обмежити термін роботи закладів до 2 години ночі. В зв'язку з систематичними правопорушеннями, пов'язаними з роботою барів та кафе в місті Славутичі. З огляду на критичну ситуацію, що склалась в місті з питанням попередження незаконного збуту і споживання наркотичних психотропних препаратів, направити в місто спеціальні підрозділи правоохоронних органів для негального виявлення і притягнення до відповідальності осіб, зайнятих у виготовленні, зберіганні, збуті та споживанні наркотичних психотропних речовин. Висловити недовіру судді Славутичського міського суду Малашенко ТО в зв'язку з численними скаргами жителів на безпідставне затягування процесу та прийняття необґрунтованого рішення про можливість внесення застави за Стаханова Є в справі про вбивство Юрія Булата 21.07.2019 року в місті Славутич, звернутися в Вищу раду правосуддя України з вимогою відсторонити суддю із займаної посади, засудити будь-які прояви насильства, а також прояви ксенофобії і підбурювання до міжнаціональної ворожнечі, бо в злочинності немає національності і релігії. Залучити до патрулювання міста спільно з Національною поліцією громадські організації відповідного направлення, зареєстровані в місті Славутичі, робота яких узгоджена виконавчим комітетом Славутичської міської ради та Славутичським відділом Національної поліції. Прискорити роботи з модернізацією міської системи відеоспостереження та створити міський цілодобовий кол-центр. Управлінням освіти Славутичської міської ради в термін до 1 жовтня 2019 року подати на розгляд сесії методику добровільного та анонімного тестування неповнолітніх щодо вживання наркотичних засобів з метою забезпечення контролю, моніторингу та безпеки міста Славутичі, встановити його межі.